Усім привіт! Ми з вами на уроку з української мови говорили вже про різні стилі. А саме це був художній стиль, в якому ми читали різні уривки з художніх творів, там, де описувалася певна краса природи, певний герой. Також ми говорили і про науковий стиль, у якому ми бачили прикладом наукову статтю, лекцію, відповідь на уроці, а також ми бачили терміни, тобто і вони пояснювали, це наукові терміни. Так? Також у нас був і діловий стиль. Це у нас були статті з Конституції України, певні оголошення, закони, накази, заяви, які є науково, які є в нас чіткими, зрозумілими і підтвердженими. Також в нас був і публіцистичний стиль, так? Вони це були виступи на зборах, мітинги, рекламки у газетах. Це останнє наше попереднє заняття, те, що ми говорили про новенький автомобіль, він також був поданий у формі публіцистичного стилю. Зараз послухайте, будь ласка, маленький уривочок і спробуємо дізнатися, якого стилю він є представлений. Почастуєш водичкою? Пийте, вода в нас смачна, холодна. Солдат сунув на потилицю пілотку, припав до відра, втамувавши спрагу, аж крякнув від задоволення. Тільки вода вдома таку воду пив. А як же тебе звати, водоносе? Петрико. О, і я також Петро. Значить, тески. А кому воду носиш? Мама на роботі, а мені помідори треба полити. От молодчинка. Ну, бувай, теско, мені далі дорога лягає. За машиною тільки курява знялася. Це в нас розмовний стиль, адже ми бачимо певний діалог між хлопчиком і перехожим, так? Ми знаємо, що розмовний стиль – це є певний діалог між рідними, близькими, друзями, якими ми користуємося в побуті. Ми бачили також і уривок, там, де Гриць спілкувався зі своїм татом. Отже, розмовний стиль – це є діалог, так? Наш діалог з рідним братом, чи з рідною сестричкою, з мамою, з татом, з рідними своїми, з друзями, з близькими. Добре, давайте відкрити, будь ласка, свій підручник на сторінці 92 і вправа 383. Прочитай текст і виконай завдання до нього. Отже, текст. Одного разу редакція однієї газети запропонувала мені написати маленьке морське оповідання. Почати його треба було з букви М, оскільки художник уже намалював цю велику красиву літеру. Я погодився, сів до столу і почав. Міноносець нісся, але вийшло недобре. Носець нісся. Ну, а якщо міноносець мчав, так, мабуть, краще. Так усе й почалося. Замість уздовж я написав мило. Замість кам'яної гряди – молу. Вийшло непогано. Міноносець почав мимо молу, а далі пішло зовсім добре. Мутне море мовчало, мехтіли маяки, маневруючи між меланами, мічман минув мис Марії. Незабаром повідомлення було завершене. Але тут знову телефонували з редакції. Вони, виявилося, усе переплутали. Їм потрібен був допис, а не оповідання. І художник намалював не літеру М, а Н. Я схопився за голову. Отже, ми знаємо і, можливо, ви також бачили, що в українській мові існують твори, які написані лише на одну літеру. Наприклад, послухайте такі. На літеру К я буду говорити по одному реченню з твору. Король Константин купив королеві Катерині корону. Наприклад, на літеру В. Вовк велів вороні варити вечері вовчатам. Також на літеру Г. Грайливі гайворони гризуть громісткий горіх, голосно галасуючи. А давайте ви спробуєте написати, ну, давайте скажемо 2-3 речення, але на одну літеру. Вам там потрібно зробити на літеру Н або на літеру П. В завданні пише. А ви спробуйте написати на цю літеру, яка вам найбільше подобається. Отже, це буде і вашим домашнім завданням. Написати 2-3 речення, які б
кожне слово в них було починалося з однієї і тієї ж самої літери. Я надіюся, у вас все вийде. Усім па-па!